я багато тижнів намагався не захворіти, але клятий нежить мене не здохнув. Так, сьогодні остання лекція мого циклу. Треба завершувати автентифіковане шифрування. До трейдов атаки я знов не встиг і не знаю, що з цим робити. То вам простіше. Отже, щось таке креме. Минулого разу ми ввели поняття автентифіковане шифрування із асоційованими даними і розглянули режим CCR, якщо я не помиляюсь, так? І на цьому це все завершилося. Так, добре. Тому сьогодні буде режим GCR. Режим лічильників Галуа. Хоча насправді Галуа тут до лічильників ані до чого. Просто це функція. Це режим блокового шифрування, який паралельно обчислює мат-код на основі універсального хеш-функції над скінченим полом Галуа розмірності 2 в степені n. Характеристики 2 розмірності n. Ось. Це знов-таки стандарт. Іс послідовно приймає всі частини SPI 838. Наразі там ще є E і F, але ми вже розглядати не будемо. Ось. І режим GCM є, мабуть, в сучасній індустрії найбільш розповсюдженим. І це викликано двома причинами. По-перше, він дійсно швидкий. Він суттєво швидше за CCR. По-друге, це стандарт. Тобто NIST гарантує, що з ним усе добре. Як і інші стандарти NIST, він широко обговорювався. І там, в нього є певні недоліки. Як їх усувають, ми поговоримо наступної півпані. Так, от, що відбувається? Що відбувається щодо? Ми знову працюємо з m-бітовими векторами, як з елементами поля G2 в степені m, так? У нас є функція, що має назву gHash. Ну, я зараз користуюсь позначеннями із оригінальна специфікація, де інде. Отже, що це таке? У нас повідомлення X складається з блоків. Дивіться так. Так, довжина кожного блоку дрібних мбітів. Тобто тут за визначенням на вході повинно бути повідомлення вирівняної довжини. Тоді gHash від h від x, h – це спеціальний ключ, за якому обчислюється ця функція. Це буде сума оцього блоку xt, помноженому на h в степені t мінус 1. Так, нічого не переплутав. t мінус 1. Тобто це буде знов-таки поліном, коефіцієнт якого визначається блоками x, а ми обчислюємо в точці, що дорівнює h. Якщо ви відкриєте минулу лекцію, то ви побачите, що це насправді функція h. X-поля, здається, ми і так позначали. Ось. Тобто тут нема старшого h без коефіцієнтів, і останній x також множиться на h. Ну, є таке. Ось, ця функція, як ми пам'ятаємо, чи ми не пам'ятаємо, так, вона є XOR-універсальною,
якщо всі повідомлення мають однакову довжину. Тут повідомлення можуть мати різну довжину, а щоб забезпечити XOR-універсальність, просто додається довжина повідомлення наприкінці. Тобто це загальна схема, а там, де ця функція використовується, ми побачимо, тут у X останній блок обов'язково містить довжину. І це так, цього достатньо, щоб гарантувати XOR-універсальність. Значить, як цю байду обчислювати? Ну, знов таки, це полінам, полінам обчислюється за схемою Лорнера. Тобто ми починаємо з нульового блоку. Скажемо наступний блок. Так. Зараз помилився чи ні? Ти диви, не помилився. Ось. Ну, пам'ятаєте схему Гарнера? Це саме вона і є. Ось. Ну і YT це цієї функції. Тобто для обчислення цієї функції від Т-блокового повідомлення нам потрібно Т-множень у скінченному полі. Чому множення це не фіксований H? Ну, H не константа. H це спеціальний ключ, який обчислюється під час у цього всього. Да? Значить, шифрування в режимі GCM відбувається у режимі лічильника. Тобто у нас є Т1 – це початкове значення лічильника. І обчислюється спеціальною функцією INC32 від Т і мінус 1. Що таке функція INC32? Ми беремо останні 32 біти цього вектору, трактуємо їх як ціле число у двійковому записі і додаємо до нього одиничку за модулом 2 в 32. Тобто, якщо у вас такий це і ось тут 32 біти, ну, давайте букви якісь додамо, тут ова, тут ова, так? Це в 32 біти, а тут, відповідно, буде n мінус 32. То INC32 це буде вектор U, який не змінюється, а тут буде V плюс 1 за модулем 2 в 32. Тобто у режимі GCM штучним чином обмежено довжину повідомлень, які можна обробляти. Повідомлення може міститись не більше ніж 2 в 32 мінус деяка мала константа блоків. І чому так? Ну тому що, знов таки, якщо відкрити минулу лекцію, ця функція XOR-універсальна з епсилон-обмеженням, яке дорівнює t поділити на 2 в степені e. Тому це t, максимальна кількість блоків у повідомленні, повинна бути не дуже великою. Ну, власне, розроблялось цей режим для AES. У AES m 128 бітів. Відповідно, t обмежено 2,32. Відповідно, імовірність виникнення колізії у цій функції буде 2 в 32 розділити на 2 в 128, тобто 2 в мінус 96. Ну, цього вважається розробниками за достатньо. Так, ну а далі стандартна схема режиму лічильника. Ми шифруємо всі блоки. В кількості, яка нам потрібна. Формуємо загальну гаму, шифруючи, і шифротекст. Це просто XOR відкритого повідомлення і відповідної кількості бітів гами. Ну, ось тут, тут все так, як було в режимі CCM, тому що режим CCM також обчислював у режимі лічильника.
Але тут зафіксовано механізм генерації лічильників. Тобто він не довільний, він строго ось такий. Ну тут, здається, все зрозуміло, так? Так, тепер, власне, як працює режим GCM? Ключ для гешування. Те саме H, яке там сфігурувало. Ну, знов таки, це просто шифрування нульового блоку на нашому ключі. Далі. Ми перетворюємо початковий вектор на початковий лічильник. Значить, у нас є початковий вектор IV. Ну, зазвичай нонс запихують у нього. Ну, але він може бути довільної довжини. Він не обов'язково m-бітів. Нонс. Number used once. В інших схемах, що ми розглядали, там нонс був окремою змінною, а початковий вектор зазвичай фіксованою константою. Тут в початковий вектор запихується нонс. Ой, і що там відбувається? Якщо довжина цього початкового вектора, тобто нашого нонсу, строго m-32, то ми просто доповнюємо його до потрібної довжини. Записуємо одиничкою 31 нулик. Оп! Вибачте. 31 нулик і одиничка. Так, це вже. Ой. Це вже все. А якщо ні? Ми пропускаємо наш початковий вектор, наш нонс через функцію gHash і фіксуємо її. Ну, власне, функція gHash має на виході m-бітів. Ну, це саме те, що нам потрібно. А, так. Значить, тут буде вектор IV. Потім тут дописали m навколо нуликів, потім тут написали довжину вектору IV. Ну і тут теж m навколо нуликів. Тобто ще раз, функція gHash в режимі GCM викликається завжди із дописуванням довжини повідомлення в останній блок. Чому саме так? Ну, побачите в наступному кроці. Там насправді функція gHash приймає на вхід два повідомлення. І відповідно останній блок кодує довжину обох. В першій половині довжину першого повідомлення, в другій другого. Але тут у нас повідомлення одне, тому тут довжина 0, а тут те, що у нас є. Ось. Це, мабуть, єдиний складний момент у всьому цьому. Можна питання, а скільки піддається криптоаналізу такий от зашифрований нульовий блок? А що ти маєш на увазі під криптоаналізом? Ось у нас H дорівнює YK від нульового блоку, так? Угу. Ну, якщо ми знаємо H,
Ну, взагалі тут все... Знаючи те, що ми шифрували нульовий блок, відновити ключ. Значить, по-перше, тут вся схема побудована на тому, що ти не знаєш аж і ніколи в житті його не дізнаєшся. Ну, так. По-друге, якщо це до... Ну, шифр у нас моделює... Шифр моделює псевдовипадкову перестановку. Якщо ти не знаєш ключа, то куди саме ця псевдовипадкова перестановка переставить той шифр? Невідомо. Замість нуля тут може бути довільна константа. Там мапа лобильних ефектів, вона буде простішою, напевно. Ну ще раз, шифр повинен бути стійким до атак із вибраними вхідними повідомленнями. Так, вибраними відкритими текстами. Ну і навіть якщо ти дізнаєшся H, знаючи, що він одержаний з нульового тексту, ну, ключ ти будеш шукати довго. Ну, теоретично це буде трохи менше часу, ніж, скажімо, у нас був якийсь... Ну, теоретично треба оцінювати. Ну, навіть тут теорію Шинона можна застосовувати. Асимтропія ключового простору за відомих відкритих та шифр текстів не нульова величина. І для сучасних шифрів, ну, це доволі не нульова величина. Тобто, ну, всі шифри наразі будуються із моделі зловмисника, ну, що має доступ до відомих або обраних відкритих текстів. Так? Відповідно, ці шифри стійкі в цій моделі. Ось. А тут, в даному випадку, ти ще не знаєш оцього. І не повинен знати. Але навіть якщо дізнаєшся... Тут, ні, ну, насправді так. Якщо ти дізнаєшся аж, то ключ ти не знайдеш, але ця схема ламається не раз. Тобто тут є інші атаки, значно страшніші, ніж відновлення ключа. Ось. З відновленням ключа не зрозуміло. А чому саме така схема? Якщо ви подивитесь, майже в усіх схемах, що ми розглядали, там завжди обирається додатковий ключ шляхом шифрування нульового блоку. Ну, можна ще раз, замість нульового блоку обирати довільні константи, тому що, ну, без різниці. А шифрування переводить її у якийсь випадковий блок, нам невідомо який, без ключа. І ми не можемо мати жодної інформації, якщо шифр імітує псевдовипадкову перестановку. Погано сказав. Якщо шифр є псевдовипадковою перестановкою, імітує випадково. Там вже знову, що таке, ну, як визначення псевдовипадковості. Жоден алгоритм полінаміально обмежений, не може розрізнити результат чорної скриньки, що моделює E від X, від чорної скриньки, що моделює випадкову перестановку. Все. І відповість на твоє питання. Добре. Так. Робимо шифрування. Ну, як написано там. В якості початкового лічильника беремо наступний після Т0. Так? Тег і мак-код – це для нас одне і те саме, так? Так, значить, що ми обчислюємо? Ми обчислюємо... хаш від... Значить, асоційовані дані, представлені в вигляді бітового вектору, доповнюємо нулями до довжини, що є кратною m-блоків, так? Потім наш шифр текст також доповнюємо нулями до довжини кратної m. M-блок, просто m. Ну, бо у нас на вхід воно повинно дробитись на блоки довжини m, так?
І щоб не змішувати асоційовані дані із шифротекстом. Тому окремо доповнення. Так, тут моя ручка, тому я давайте встану. Тут довжина А, тут довжина С. На кожну по N навпіл біт. Доповнюємо до довжини N. Кратне N. А, кратне. Ну, А це бітовий вектор, дописали нуликів, щоб ділились на N. Це бітовий вектор, дописали нуликів, щоб ділились на N. Ось. В останній блок закодували обидві довжини, і А, і N. Ну і тоді мак це буде. Так, ти щось знов заплутався. Оце значення Z, наша функція, обчислена від даних, зашифрована початковим значенням інших декотурно. Ну, саме як ми працюємо. У нас є фактично окреме шифрування. Є окрема функція обчислення макро. Чому на початку йдуть асоційовані дані? Ну, функція gHash обчислюється по блокам. Якщо у нас для різних повідомлень, які треба шифрувати, ці асоційовані дані не змінюються, ну, скажімо, це заголовки пакетів фіксованого виду, так? То можна функцію gHash оце обчислити посюди, і оце значення використовувати в якості початкового, не переобчислюючи його. Тобто це пришвидшення роботи, яке в нас є. Ось. Значить, лічильники використовуються лише під час шифрування, тобто або тут, або тут наприкінці, тобто вони не впливають на обчислення цієї функції. Ось. Яка це схема з тих трьох, що ми розглядали? Ну і всього три. Ви не хочете назвати. Encrypt end mac, mac band encrypt, encrypt win mac. Чому? Ви мак від чого обчислюєте? Від шифротексту. Тому спочатку encrypt, а потім мак. Так, encrypt це мак. Encrypt це мак. Ні. Ось. Тобто, ну, знов таки. Encrypt the Mac схема, що ну, теоретично найстійкіша з усіх. Навряд чи розробники мали це на увазі, тому що Балари нам припреці довели ну, років за три після того, як стандартизували GCM. Ось, але це приємно. Функція, що обчислює Mac, це функція Картера-Векмана. Тобто ми обчислюємо універсальну кеш-функцію від даних і ксоримо її з випадковим одноразовим ключем. Відповідно, щоб це був випадковий одноразовий ключ, потрібно, щоб у нас був випадковий одноразовий лічильник. А випадковий одноразовий лічильник у нас буде лише тоді, коли в нас різні вектори на початку для різних повідомлень. Да? Ну, це один з недоліків схеми GCM. Так, ну давайте спочатку про переваги. Так, про те, що тут Encrypt the Mac написав, так? Да. Про те, що це функція Картера-Вегмана. Нексор універсальних геш-функцій також повинні написати. Так. А анонс у нас публікується? Ну, звісно, без нього ти ж не розшифруєш. Анонс не є секретним параметром. Він повинен бути унікальним параметром. Від нього навіть випадкової поведінки не вимагають. Тобто у нас повідомлення буде мати вийде там С, і В, і... Повідомлення, ну, це буде трійка стартовий вектор, шифротекст і Т. Ну, так, тут специфікація, ну, оригінальна стаття Магрі і В'є,
єді, вона не вимагає якось там додавання маку до шифру тексту певним шляхом. Нісовська специфікація, здається, говорить, що треба Та що ж таке? Конкатенація. Можу. Зробити конкатенацію, шифр тексту, макоду і все. Ну, це, ну, звичайно, все звичайно. Це банально навіть, я б сказав. Так, занотуйте наступне. Якщо є, це ідеальний шифр. Якщо є. Якщо є, оце є. Це ідеальний шифр. Ну, ідеальний шифр – це шифр, що моделює випадкову перестановку. Так? То схема GCM доведено стійка до підробок. І ще раз? То схема GCM, yeah. режим GCM, доведено стійка до підробок. Ну, відповідно, треба дивитися, який шифр ви обираєте. GCM приймав NIST для того, щоб його використовувати із AES. Там навіть усі специфікації 838D, там воно заточено під довжину 128 бітів. Але це не обов'язково. Схема цього не вимагає, насправді. Ось. Далі. Наступне занотуйте, будь ласка. Шифрування та обчислення TEL можна виконувати поблоково у потоковому режимі. Ну ще раз, функція GHash працює поблоково. Ну є схеми, які обчислювати поблоково. А режим лічильника працює поблоково. Тобто лічильник згенерували, зашифрували, згенерували, зашифрували. Ось. Тому ми спочатку опрацьовуємо асоційовані дані, а потім нам приходить блок повідомлення. Зашифрували, дообчислили Z. Приходить наступний блок, зашифрували, дообчислили Z. Тобто схема, що працює у потоковому режимі, це дуже зручно. Це для телекомунікаційних застосувань саме те, що потрібно. Тобто нам не потрібно повертатись до тих даних, що в нас були колись. Ну, відповідно, не потрібні буфери, не потрібна додаткова пам'ять. Це все дуже ефективно. Тепер недоліки. Ну, їх, власне, два таких криптографічних. Значить, перша. Ну, це те, що я казав. Якщо в нас один і той самий нонс використовується двічі, то тут стійкість падає до нуля. Вибачте, буде три недоліки. Є два терміни для такої ситуації. Перший – це nonce reuse, і другий – nonce misuse. Reuse – це просто повторне використання одного і того самого nonce. А misuse – це некоректне використання одного і того самого nonce, що, зокрема, виражається у його повторному застосуванні. Так ось, при виниканні такої ситуації режим GCM втрачає свою стійкість. Тому що ми можемо відновити ключ H і підроблювати довільні повідомлення. Це, ну, мабуть, з точки зору криптографії, це один з головних недоліків схеми GCM. Через те зараз будуть переглядати його. Але не містом, а криптографічною спільнотою, про це я ще скажу. Другий недолік. Я його промовляв колись на минулій лекції, здається.
Якщо ми дозволяємо усікання блоку, тобто повертаємо не всі m-бітів, що ми тут обчислили, а певну меншу кількість, то стійкість цієї схеми до атак вітрових починає падати, але не лінійно, як ми очікуємо, а експоненційно. Тобто, ну... І от саме для GCM, там народ обчислив, є певна табличка, що виводить рівень стійкості у бітах через відсікання блоків. Ну, умовно, якщо ви відкинете там 32 біти від 128, то там складність буде не 2 в 96, там, а 2 в 50. Тобто, ну, це дуже суттєве просідання. І воно викликане саме особливостями цієї функції. Ось. Тобто, знову таки, у NIST є рекомендації по використанню, там прописано, яку довжину тегу використовувати для досягання того чи іншого рівня. Криптографічна спільнота рекомендує NIST переглянути ці норми у сторону заборони відсікання бітів, як таких. Ось. А, сказали, так? Третє зауваження. У нас бува таке. Що ви шифруєте нульовий блок і одержуєте нульовий блок. Ну, якщо це псевдовипадкова перестановка, то ну, буває, що 0 є нерухомою точкою, так? В цьому випадку здається, що тут все погано, тому що функція gHash у точці 0 обов'язково дорівнює 0. Без жодних варіантів. Ось, відповідно, те, яке обчислюється як gHash, обов'язково буде нульовим. А якщо ще підігнати тут IV на ось такої довжини, тобто він також пропускається через gHash, то ми можемо гарантувати, щоб цей мак був нульовим. Ось. Так от, що б ви не читали, що б вам не казали? Я, власне, бачив цілу кандидатську дисертацію, написану навколо одного абзацу з оригінальної статті Макрі-Єгі. Так от, ця ситуація жодним чином не впливає на доведення стійкості цієї схеми. Чому? Тому що якщо у вас є ситуація, що мак дорівнює нулю, ви за розумний час, тобто жодним полінумерно обмеженим алгоритмом, не можете встановити, це було тому, що аж дорівнює нулю, чи це ось тут просто так випадково виникло. Тобто занотуйте, що така ситуація на доведення безпеки не впливає. Тому що з того, що у вас тег дорівнює нулю, за розумний час ви не можете встановити, це було тому, що аж дорівнює нулю, чи тому, що тут просто так вийшло під час обчислення. Тут же ж довільний блок може бути. Тому, зокрема, нулю. Але в цьому випадку, за різних початкових векторів, різних нонців, будуть однакові мапи. І, ну, це погана ситуація. Тобто, якщо ви даєте різні нонси, ви очікуєте, що там будуть різні значення тега, а вони тут однакові. Значить, для цього випадку автори рекомендують, ну, власне, якщо це важливо, то перевіряти наявність отакої ситуації. І якщо що, то просто відкидати цей ключ і вимагати новий. Тобто відмовляти роботи. Знову ж таки, якщо є це псевдовипадкова перестановка, то ймовірність виникнення такої ситуації, ну, для M, що дорівнює 128 бітів, це знехтувано мала величина. Ймовірність, що у вас трапиться, ну, можна вважати, що не трапиться ніколи. Ось. Ну, власне, знов-таки, така ситуація викликана тим, що в нас функція gHash без старшого степеня нашого полінома, так? Його відкинули задля ефективності і задля того, щоб контролювати довжину повідомлення, що входять. Ось. Ну, якось так. Да. Значить, знов-таки, ну, через те, що GCM був стандартизований, він був стандартизований доволі давно. Ну, ще, здається, у 2010 році.
Наразі в усіх задачах, усіх протоколах, усіх схемах, де використовується автентифіковане шифрування, зазвичай використовують GCM. Ну, це містовський стандарт, він добре досліджений, його там пролопатили вздовж та впоперед. Ось. Але є недоліки як суто криптографічні, є недоліки і практичні. Це виявляється не самий швидкий алгоритм. Ну і є в нас оцей non-serious. Ну, non-serious і усікальне тегло – це дві речі, що показують крихкість. Я це слово вже вигадував тут, так? Ну, що треба дуже обережно використовувати схеми, побудовані на універсальних хеш-функціях. Вони то доказово надійні, якщо їх правильно використовувати. Чуть що виникає не так, і ця стійкість падає до нуля. Да. Добре, тоді зараз маленька пауза. Пакуємо.